Досі чекаєте на термінову новину про початок контрнаступу, а він уже почався. І коли настає ніч, десь на таємних ділянках фронту наші сапери починають розміновувати територію, щоби звільнити собі шлях під час руху вперед. Про це повідомляє видання Washington Post із посиланням на українських військових. Україна готова до контрнаступу, каже президент в інтерв'ю ЗМІ. Так само вважають і американські партнери. Речник Білого дому Джон Кірбі зауважив, вишкіл за кордоном пройшли вже тисячі українських армійців. ЗСУ отримали бронетехніку, артилерію, комплекти БК та системи протиповітряної оборони. І отримують іще більше. Що ж робити ворогу? У російського генштабу досі лишається один – початково програшний сценарій. Ми пережили багато ракетних ударів із Росії, особливо у травні. Головна мета цього – зупинити наш контрнаступ, не дозволити зосередити на цьому наші зусилля, а також поцілити у те, що Росія називає центри ухвалення рішень. Тому у травні ми бачили безпрецедентне застосування ракетних атак. І для Кремля було величезною несподіванкою з'ясувати, що ефективність балістичних ракет майже дорівнює нулю проти сучасних систем протиповітряної оборони, які ми отримали від наших партнерів. У Міноборони наголошують, Україну не влаштує жоден варіант завершення війни, в якому ми не повернемо всіх наших територій. Тож ворогу варто вже зараз усвідомити, вони не можуть виграти, адже вже програли. Головну битву – битву за волю України. Про це говорив президент Володимир Зеленський під час спілкування з латиноамериканськими ЗМІ. А ще про втому від війни, яку чомусь приписують і Україні, і світу, однак забувають про самого агресора. Але мені здається, так як втомились русські, ніхто не втомився. Вони в шоці, що вони не здатні все ж таки захопити Україну. Тут я не про території, вони не змогли зламати людей. І це страшна втомленість, а абсолютно справедлива, історична для них. Тобто вони ніколи вже не будуть бадьорою державою, вони будуть втомленими, отакими, як вони є. Розуміючи, що всі ці скрепи, всі ці наративи, якими вони жили і мотивували самі собі жити в гівні, в повному, але мотивувати себе, що у них потужна, велика армія, і ми не втомлено будемо в бідності жити, але тому що ми сильні, тому що весь світ проти нас, морально ми їх розбили. Показали на своєму прикладі, що не буває великих держав, є великі люди. Російська держава втомилася назавжди, на відміну від російських повстанців. І на території Білгородщини досі тривають бої. Тамтешня влада скавчить про 500 снарядів, які прилетіли до них за добу. Але у бійців російського добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії» інша інформація. Кажуть, що окупанти намагаються поцілити їхні позиції і вже не рахуються навіть зі своїм населенням. З авіації та реактивної артилерії рівняють Шебекіно, Муром та Нову та Волжанку. Щоб уберегти життя пересічних московитів, повстанці нібито вже домовилися з українським командуванням про організацію гуманітарних коридорів для охочих утекти з Білгородщини на територію України. А як доказ злочинних дій кремлівських посіпак, бійці демонструють радіоперехоплення, в яких московити наводять вогонь просто на помешкання цивільних. 32, ворот правее 234, взрыватель 133, шрапнель полная, 5 беглом, 62, уровень 302, ворот правее 234, взрыватель 133, шрапнель полная, 5 беглом, пиздец. Ну там в горит, что там? Вот дом, снаряд туда упал, получается, прям рядом с домом, все окна нахуй выбиты осколками, забор весь в коцках. Машина, стекло на кухне, пи***а, вот так осколками в тачке пи***нуло, в машине пи***а, не знаю, может на ходу, но пи***а осколков, все разъ***а в целом, мать на панике, пи***а, а ехать некуда тоже, но уезжать по-любому придется.
А що ж хотіли московити? Ось така вона, громадянська війна. І російське військо не жаліє свого населення. А українські військові контррозвідники СБУ не шкодують техніки окупантів. Показали, як за допомогою дронів камікадзе мінусують ворожі зенітно-ракетні комплекси «Буки» і «Тор» десь на лінії фронту, яка лише поки що розташована на українській території. Олексій Пасак, п'ятий канал. Криме, спиш? А ні, не спиш. І з огляду на кількість нецензурних слів на цьому відео, у Джанкої вночі було дуже неспокійно. Врожай бавовни збирали у районі аеродрому. Абсолютно. Сезон триває. Крим має відчувати, що він Україна. І все, що ми посіяли, ми зберемо. Навіть діти з Криму, які, вочевидь, народилися вже за окупацією півострова, добре знають, хто такий Путін. Згадували його цієї ночі злим і нетихим словом і на материковій частині України. Знову не давали спати українцям уночі 5 шахедів та 6 крилатих ракет. Щодо крилатих ракет, то, на жаль, так, не всі теж знищено. Із 6-4 знищено протипітну оборону, а 2, на жаль, влучили так на оперативний аеродром близько Кропивницького. Власне, там про наслідки я зрозумілих причин не буду вам говорити. Однак з'явилися сумні новини про наслідки російського удару іскандерами по домівках на Дніпропетровщині напередодні. Там загинула дворічна дівчинка. Ще 5 дітей поранені. Загалом від терористичного обстрілу області постраждали 22 людини. Every day Ukraine wakes up to sounds of blasts and the news of another child wounded or left dead. Така сумна новина у день пам'яті дітей, загиблих в Україні від рук російських терористів. Пам'ять маленьких українців, яких убили через амбіції бункерного діда, вшановують 4 червня. Путін знищує цілі міста та села, руйнує дороги та інші автошляхи. Він вбиває дітей та людей похилого віку в Україні. Путін наражає на небезпеку і власних громадян. Ми не знаємо точно, скільки молодих російських солдатів вже вмерло в Україні заради його мрій. Імовірно, це 100 або 150 тисяч. Та це далеко не кінець. Українські оборонці натякають, що рашистів на концертах Кобзона скоро добряче побільшає. І робляться, наші воїни, тихенько. Тож далі тихий хіт-парад визволення територій України. Наші збройні сили відбили ворожу атаку на Сватівському напрямку, завдали удару у відповідь та просунулися на 400 метрів. Це на Луганщині. А на Запоріжжі в районі Іванівського лісу десантники деокупували значну ділянку території. Накивали п'ятами з південно-західних околиць Бахмуту і Вагнерівці. Там знову встановили контроль ЗСУ. А от окупанти вже не так тихо намагаються наступати біля Масютівки, Новоселівського, Куземівки, Макіївки, Білогорівки та Спірного. Бої там тривають майже цілодобово. Так само, ледь не цілодобово, відбувається визволення Білгородщини. З важкої арти гатять по будинках цивільних у районі Нової та Волжанки війська РФ. Прикордонні райони там просто таки рівняють із землею. Так вони перетворюються на сіру зону. У містах та селах банди мародерів, а в небі заборонені фосфорні боєприпаси. Ти думаєш, Щебєкіна? Російські повстанці опублікували орієнтовну карту боїв на Білгородщині. Мовляв, уже взяли під контроль 4 населених пункти та зайшли на околиці Щебекіно. Блін, вони тут уже везде. Смотри. 1, 2, 3. Скільки їх там? Ще пулемет, Штурмові групи з боями заходять до передмістя, а російські військові ховаються від них у лісах. Звідтіля повстанці їх викурюють комбінованими ударами артилерії та дронів. І саме туди намагається втекти від ЗСУ ПВК «Вагнер». Такі висновки фахівців Американського інституту вивчення війни. Їхній головний орк Пригожин запропонував виставити його найманців проти рейдерів РДК та Легіону «Свобода Росії». Таким чином він воліє зберегти авторитет «Вагнера» та поновити резерви, вважають фахівці. Бо ж уже втратив в Україні понад 100
100 тисяч найманців убитими та пораненими. А от російські повстанці вже почали брати кацапів у полон. Із цієї нагоди запросили на рандеву до храму в Новій Таволжанці так званого губернатора БНР Гладкова. Сьогодні большой православный праздник, Троїця. Я предлагаю вам обменять этих пленных всего-навсего на пару минут общения с вами в храме. Без оружия і без солдат. Гладков очікувано від пропозиції відмовився. Натомість висунув свої умови. Єдине, що останавливає мене від переговорів з ними, це наші пацани, які знаходяться в їх руках. Скоріше всього, їх вбили. Як мені тяжело було це говорити. Але якщо вони живі, з 17 до 18 МАП Шебекіна. Гарантую безпечність. Та не російськими повстанцями єдиними. Далі щось із розряду неймовірного. Як повідомили у польському добровольчому корпусі, їхні бійці були в рейді ще 22 травня. Деталі військові розкрили у власному телеграм-каналі. Кохані, хотів чи повідомити, що добрався з нової почти присилка. Прояснив ситуацію й оприлюднив офіційне звернення щодо співпраці з поляками у своєму телеграм-каналі «Російський добровольчий корпус». Кажуть, західні партнери забезпечують конвой полонених та військову і медичну логістику, але тільки в межах державного кордону України. Польські добровольці не перетинали кордону з РФ. Юрій Пугач, «П'ятий канал». ЗСУ просуваються на Бахмутському напрямку. Українські військові з оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» наступають на Східному фронті. Про це ввечері понеділка повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Каже, йдеться про просування в населених пунктах Оріхово-Васильівка, Парасковіївка, Іванівське та Кліщіївка. Про рух вперед нашого війська під Бахмутом інформує й 3-я окрема штурмова бригада. Українські військові займають нові позиції. У нас в ході ведення бойових дій ми просунулися вперед на напрямку Оріхово-Васильівка і Парасковіївка від 200 до 1600 метрів. Це по різних мається на увазі напрямках. В напрямку Іванівське-Кліщіївка у нас є просування від 100 до 700 метрів. Це вже контрнаступ чи ще ні? Ватажок вагнерівців Пригожин заволав про втрату населеного пункту під Бахмутом. Часть населенного пункта Берховка уже утеряна. Драпают войска потихонечку. Позор! Шайгу, Герасимов! Рашисти хапаються за чужі території, які рано чи пізно відвоюють ЗСУ. А от на свої їм начхати. В Новій Таволжанці на Білгородщині хазяйнують бійці російського добровольчого корпусу. Хочу напомнить всем гражданам России, что это не какое-то маленькое заброшенное село, а населенный пункт в 5000 человек. Сейчас он пуст, здесь находятся только бойцы русского добровольческого корпуса. Другой власти в этом регионе нет. Бійці РДК заявляють про нові трофеї і нових полонених. А це розпачливе відео російського солдата десь на Білгородщині, де той скаржиться, що їх розбили на кордоні, а через дії командування вони стали дезертирами. На вчорашнього дня ми знаходились в Белгородській області на границі з Україною. Потім почався сильніший артобстріл наших позицій, вплоть до Хімроса цих х**чих. Нам была дана команда сидеть на позициях, что мы и сделали. После этого, спустя пару часов, начал заходить укропы. Да хуя укропов. Ми відстрілювалися від них і пытались дати їм відпор, але їх було слишком много. Тим часом бійці легіону «Свобода» звернулися до керівника ЗЕКО війська Пригожина. Пропонують обміняти командира 72-ї бригади військ РФІ на російських військових, яких узяли в полон під час боїв на Білгородщині. Напередодні ввечері ЗЕКО формування Пригожина опублікувало відео допиту російського комбрига Романа Веневітіна, в якому кадровий офіцер РФ вибачається перед зеками, що обстріляли в їхнє авто. У нас в плену знаходяться десятки військовослужбовців російської армії і пограничників. Ми пропонували віддати їх без якихось додаткових умов, просто в якості жесту доброї волі. Но кавалер ордена мужества, губернатор В'ячеслав Гладков, на заявлену зустрічу не явився. А тим часом продовжуються немотивовані обстріли армії Росії, території Шебекіна
і нової та Волжанки. А от в російському добровольчому корпусі заявили, всіх російських військових, які опинилися в руках учасників операції на Білгородщині, вже передали українській стороні. Їх обміняють на українських військовополонених за офіційною процедурою. Тим часом бойові дії на території Росії, а саме перед місті Шебекіного та в Новій та Волжанці, тривають. Доки РДК рахує нових росіян полонених, про втрати техніки і живої сили рашистів на українській території інформує Генштаб. За минулу добу ворог втратив 410 осіб живої сили, 11 танків, стільки ж бойових броньованих машин, 12 артсистем, також ліквідовано одну реактивну систему залпового вогню та 5 одиниць протиповітряної оборони, 14 безпілотників, 4 крилаті ракети, 7 одиниць автотехніки та 5 одиниць спецтехніки. Втім, тероризм рашистів проти цивільного населення триває. Росіяни посилили обстріли прикордоння Харківщини. Напередодні дві жінки загинули у Вовчанську. Пішли от дві жінки, от з цього дому, де синій тент, і сусідка. Ну, дві хвилини діло, от вони тут стоять, розмовляють, сюди поворачуються, і другий от прильот. І їх, я отак за стінку, а їх одну оторвала руку, другу вбила. Ну, та, що руку оторвала, і та померла. Ранку крепко досталося. З п'яти часов жінок побило насмерть вдома. Військова адміністрація невдовзі може ухвалити рішення про примусову евакуацію. Йдеться і про дітей, і про дорослих. Обстріли вони збільшились. Лише за останню добу у нас було обстріляно 26 населених пунктів. Дві людини загинуло, три людини поранено. І неспокійна ніч на Херсонщині. Російські війська гатили й по області, й по самому обласному центру. Загинула одна людина, ще одна поранена. Місто атакували з реактивних систем залпу вогню. Обстрілювали запалювальними боєприпасами. Через це було багато пожеж. Бачите, ось цього хто вилітав. Ночі три часа прилетіло. За гуртом вже так, там два прильоти було чи три. І криша на головному корпусі. Поранені дві людини через атаку авіації на Береслав. Ворог вдарив керованими авіабомбами по житловому кварталу міста. Через обстріл пошкоджено приміщення приватного підприємства та близько 20 житлових будинків. Кошмарять саме цивільні об'єкти, кажуть у Херсонській облраді. Чітко такий терор, який відбувається стосовно цивільного населення, це чітко терор проти майна наших громадян, які ще залишилися тут, скажімо так, неушкодженим. Тому будинки, лікарський заклад, який був сьогодні обстріляний, в якому вже знаходилися люди, які вийшли на роботу, працювали і пацієнти. На півдні чи на сході, звідки ЗСУ почнуть проганяти воєнних злочинців Путіна. Доки Генштаб тримає інформаційну тишу, рашисти деморалізовані, кажуть у силах оборони Півдня. Адже росіяни не знають, на якому напрямку відбудеться наш контрнаступ. Ми вже довготривалий час фіксуємо так їх деморалізацію, саме з цим довготривалим очікуванням, тому що такий розрекламований контрнаступ, який вони чекають вже давно і намагалися його скомпрометувати, але коли вони відчули, що незважаючи від пори року і календарів, ми готові проводити активні дії і вони не знають, звідки їх очікувати, саме через це в них відбуваються дуже потужні нервові зриви і зриви в тому числі і в бойовій підготовці. Схожа деморалізація – незмінний тренд весни-літа 23-го не лише в окупованому Криму, а й на російській території. Українські війська буцімто вторглися на Кущину, Білгорщину та Брянщину. Тож кремлівський диктатор оголосив загальну мобілізацію і закликав мешканців цих трьох областей евакуюватися вглиб Росії. Панічне звернення про це голосом Путіна протранслювали російські радіостанції. Владимировича Путина. Россияне, сограждане, братья и сестры, сегодня в 4 утра украинские войска, вооруженные до зубов блоком НАТО, согласие и при поддержке Вашингтона, вторглись на территорию Курской,
Белгородской и Брянской областей. И моим указом введено военное положение. Для победы над опасным... Ганна Рибалка, 5 канал. Держава-терористка не може діяти інакше, ніж терором. Ще торік Україна попереджала світ, що дамба Каховської ГЕС замінована. І ворог може використати це як останню карту у стані безвиході. Тепер це вже реальність. Президент Володимир Зеленський наголосив, що всі наслідки підриву стануть відомі лише за тиждень, коли піде вода. Ворог може підривати нашу територію, але він не може підірвати бажання вбити і вигнати з нашої землі всіх окупантів до останнього. І поки херсонці спостерігають страшне у своєму масштабі штучне водопілля, вони не можуть втриматися і від захвату, як на тому березі Дніпра горять і вибухають позиції росіян. О, як горить. Боже, як горить, хорошо. Це лівий берег. І там згорить. А там ще взривається, коротше. Боже, а як воно розливається? Яка тут скорость течення, я навіть не представляю. Ви просто подивіться. Я ще ближче зроблю. Це жахіття. Ай, гану гарей. Боже, хлопчики, красавці. Слава ЗСУ. Вочевидь, підрив дамби став сюрпризом і для тимчасово живих гауляйтерів. Херсонський екс-мер Регіональ Сальдо записує відео з нової Каховки, яка потопає. І вкрай кепсько намагається запевнити, що все під контролем. Приїхав по городу нова Каховка і, собственно говоря, по тим городам, які знаходяться на лівому берегу. Люди большей частью спокойны, работают. Вот в нескольких кварталах отсюда вообще не ощущается такое присутствие большой воды. Олешки, это и Голая пристань, это и сам Херсон, и другие населенные пункты живут. Люди спокойно двигаются по улицам. Згодом у Сальдо прогресує біполярний розлад. І ось він уже українською звертається до українців. Але це звернення краще адресувати тимчасовим окупантам. Все, спектакль закінчилось, шоу закінчилося. Назад, повірте мені, дороги вже немає, вона тільки піде вперед. Ворог топить наші будинки та квартири. Утім, і в цій ситуації українці вигрібають. І в прямому, і в переносному сенсі. А ще можуть рятувати людей, навіть під канонаду обстрілів. Люди! Люди! Собаки, є в тебе? Летит. Нет, не готов. Давай, давай, братан, греби, там люди. Навіть техногенна катастрофа не зіб'є брехливий приціл російського міністерства нападу. Раніше вони нищили гаймарси, місяць тому зосередилися на багаторазовому влучанні у Петріот. Але тепер новий рівень. Одразу 8 знищених леопардів. Утім, навіть поверхневий аналіз соцмереж прояснює ситуацію. Те, що на Росії вважають новітнім західним танком, виявляється звичним для українських аграріїв західним трактором. Вот они знают, что это за человек просто стоит. А вот я говорю, что это стоит такой. Вот там пришел координатор. Ну давай по нему отработаем все тогда. Он готов работать. Пошла. Росіяни зосереджені на знищенні уявних цілей. А от російські повстанці зважають більше на цілі справжні. Показали, як своїми панцерниками легко заходили до Нової та Волжанки на Білгородщині. Звітують, російської влади у цьому населеному пункті немає. Як нам всім стало очевидно, московські власті перебросили відповідальність на власті регіональні, а регіональні власті просто не в силах контролювати свою підшефну територію. Бойцам Русского добровольчого корпуса не з ким розговарювати, поэтому ми беремо власть в свої руки. І ще більше влади у бійців добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії», то менше окупантів залишаються тимчасово живими. Під час стрілецького бою був знищений полковник ВДВ, який був старшим в оперативному угрупованні Білгорода. На підтвердження і відео з місця ліквідації, і особисті документи, і не лише його. Так, Міша, посмотрим, що случилось з твоїми отцями, командирами. Служивцами. Кабанов Сергей Игоревич убит. Следующий у нас полковник целый оказался на передовой. Стесев Андрей Васильевич убит. Сруженко Алексей Николаевич не нянчилась спокойно с внуками. Убит. Твои офицеры так подготовили российскую армию, что все оказались убиты. Повара оказываются на передовой, выполняют обязанности пехотинцев.
только пытаться завалить противника трупами. Надо задуматься, не пора ли с этим покончить. Может быть, оружие надо направлять не в сторону Украины, а в сторону Москвы, где в Кремлі сидять ці путінські упирі. Громадянська війна має різні сторони. І є не нульова ймовірність, що до Москви з іншого боку можуть рушити і найманці Вагнера. Принаймні, такий варіант не виключає їхній ватажок Пригожин. У черговому інтерв'ю скаржився на втрачені російськими кадровиками позиції біля Бахмуту та на Запоріжжі. Вимагав надати йому 200 тисяч окупантів до лав, щоб вирішити всі проблеми на фронті. А ще заявив, що Росія справді може використати ядерну зброю. Але є один нюанс. А що ми ще можемо предложити? Ядерну бомбу нажимати? Ніколи не нажмемо. Перше, тому що це вже контрпродуктивно, її треба було раніше нажимати. А коли було неожиданно, що вдруг нажмуть, це називається всю голову психопаты. Но это тоже позиция. А сейчас и это уже не позиция. Я боюсь, как бы у них не было паскудной мысли ядреную бомбочку-то на свою территорию кинуть. И не потому ли мы отступаем в Белгородской области, давая им продвигаться, что по чужой кидать страшно, а по своей кинем, покажем, какие мы красавчики психически больные. Глядишь, в СУ будет стоять в какой-нибудь деревеньке, а мы там типа тактическим ядерным оружием. Ватажок першої тюремної армії світу нарікає. Російська назва Артемовськ ще недовго лунатиме на руїнах Бахмуту. І вже зовсім скоро його повернуть ЗСУ. І робитимуть це набагато швидше, ніж його намагалися захопити росіяни. Про поступовий визвольний рух на Донеччині кажуть і наші захисники. Робота буде виконана. Побажайте всім нам успіхів. Ми обов'язково переможемо і повернемо всі наші землі. Те, що ви бачите, розповсюдження в СМІ, що розганяє і ПСО, просто не звертайте на це уваги. Робота йде. Щастя, любить тишину. І це прохання вже озвучене на рівні Міноборони. Кілька днів тому у відомстві прямо зазначали, що деяким, особливо балакучим спікерам, варто помовчати. Тепер звернулися й до соцмереж. Усе буде, але на фронті, а не в повідомленнях Телеграма. Олексій Пасак, п'ятий канал. Давайте розсасуємося одразу. Право, фланг, лево, право, лево. Їдете на 10 метрів вперед від нас і косите на то, що слева. Я понял, потихоньку. Погнали. Левий фланг. Переходимо з оборони в наступ. На різних ділянках найгарячішого бахмутського напрямку за добу ЗСУ просунулися від 200 метрів до понад 1 кілометра. Про це повідомляють у Міноборони. Кажуть, ворог стягує резерви, щоб захиститися. Але зі втечею решток штурмових загонів Вагнера у тилові позиції кадрове військо окупантів стало в оборону. І тепер саме українські захисники диктують, що, як і коли робити окупантам. Про це говорять у 3-й штурмовій бригаді ЗСУ, які щодня перетворюють позиції росіян на стихійне кладовище. Джунглі. Якісь. Все перебите. Мужики, виходіть! Троє вже домой поїхали. Кадик, кадик, це цікаво. Нема нікого. Густо, да? От, тут і під*** ціла куча. Тут кладбище какое-то. Они хоть мертвые все? Да-да. Ворог весь час собі, мабуть, жив у мріях, що він буде завжди наступати, захоплювати територію, окуповувати якісь частини. Але реальність виявилася такою, що українські підрозділи спочатку виснажили повністю їх, а тепер зараз ми користуємось тим, що вони погано підготувались тут на окремих ділянках до оборони, розриваючи, виявляючи ці місця і просуваючись вперед, вибиваючи їх з позицій, закріплюючись і потім знов продовжуємо рух. Поки ЗСУ продовжує рух на визволення української землі. Окупанти та військові пропагандисти у соцмережах уже котрий день панічно волають «почалося» та заявляють про нові прориви на різних ділянках фронту та героїчний опір загарбників, які надалі нищать чи то леопарди, чи то комбайни з тракторами. В РНБО зауважили, те, що відбувається нині, геть не означає ось те саме «почалося». Після повного аналізу ситуації будуть прийматися
це ті чи інші рішення. Те, що вони там з переляку розповідають наші дії на тих чи інших напрямках, вони вважають, що це контрнаступ. Ну, дивіться, коментувати цих хворих людей, ну, я не бачу ніякого сенсу. Тобто ми можемо сказати, що контрнаступ ще не розпочався? Дивіться, коли ми почнемо контрнаступ, про це будуть знати всі. От, вони це побачать. Чого ще не бачать росіяни? Так це чесного пояснення подій на Білгородщині. Пропагандисти військ ОРЕ навіть ризикують доїхати у Нову та Волжанку, де сміливо заявляють про цілком нормальну для сучасної Росії ситуацію. От центр Нової та Волжанка. Люди відсюди повністю евакуїровані, город пустой. Знаходиться під контролем військ Російської Федерації. Дуже цікаво, але де ж ті заявлені війська, які буцімто тримають усе під контролем? На відео лише порожні вулиці, а в околицях міста Привида триває бій. І білгородський рейд повстанців з легіону «Свобода Росії» та російського добровольчого корпусу триває також уже тиждень. Друзі! Уже седьмой день подряд бойцы русского добровольческого корпуса контролируют населенный пункт Новая Толожанка. Другой власти, кроме РДК, здесь нет. Білгородщина – це лише початок. Російські повстанці звернулися до мешканців Криму. Звернення оприлюднили і російською, і кримсько-татарською. Наголосили, що не визнають псевдореферендум 2014-го і зроблять усе, щоб повернути півострів Україні. Тож мешканців просять надати координати військових об'єктів та місць проживання окупантів, а також детальні дані щодо колаборантів та руху військової техніки. Як росіяни готуються до майбутнього визволення Криму. У заступниці міністра оборони є неприємні новини. Неприємні, передусім, для росіян. От щодо Криму дуже цікава ситуація. Значить, ми зараз спостерігаємо, що вони здійснюють укріплення, і роблять вони це в глибині від крайньої лінії, де знаходяться їхні війська. Да. Тобто це говорить про те, що вони, очевидно, готуються до того, вони очікують, що буде просування з боку наших військ. І вони, в принципі, вже зараз поставили на смерть своїх на першу лінію вояків, тому що вони укріплення роблять за їхніми спинами. Не лише укріплюються за всіма правилами, а й захищають небо тимчасово окупованого півострова теж неабияк. Напередодні кримські загарбники бадьоро рапортували про те, що заглушили радіоелектронними засобами ворожий безпілотник. Але на відео очевидців робота РЕП скидається на постріли із систем ППО у небо. А збитий дрон раптово виявляється іранським безпілотником «Махаджер». Він піда злетить, бля. Слышь, а там парашут відкрився ще, І поки росіяни збивають власні дрони власним ППО, фахівці головного управління розвідки нищать ворожу техніку дронами камікадзе «Вармейт». Більше пташок у небі, менше у росіян зенітно-ракетних систем та рідкісної спецтехніки. Олексій Пасак, «П'ятий канал». Що з контрнаступом? Поки офіційні речники тримають інформаційну тишу, джерела західних ЗМІ стверджують, що активна фаза вже розпочалася. Про це із посиланням на українських високопосадовців заявляють ABC News та The Washington Post. Російські пропагандисти натомість і надалі займаються самонавіюванням. Твердять, що відбивають усі атаки, зокрема і на запорізькому напрямку, де буцімто зосереджений удар ЗСУ. Звітувати про перемоги для Кремля на сцену випускають сумного і втомленого Шойгу. Силами розвідки противник був своєчасно обнаружен, нанесен превентивний удар, противник був встановлений.
із большими потерями отошло. Утім, у зведення Генштабу ЗСУ вже кілька днів поспіль істотне зростання втрат ворога. За останні три доби Росія втрачає щодня вбитими від 700 до майже 900 окупантів. У Міноборони наголошують, на Бахмутському напрямку ворог подекуди безуспішно намагається наступати. Чималі втрати у росіян поблизу Мар'їнки. Що ж відбувається на Запоріжжі? Там, де чути найбільші зойки російської пропаганди. Біля Оріхового, зокрема, ворог перебуває в активній обороні. Просування наших підрозділів у смузі оборони – це такі локальні успіхи, бо повсякчас стоїть задача покращення свого становища чи вихід на більш такі вигідні рубежі на перспективу. Це такі дії місцевого значення. На деяких ділянках відбувається така рухливість і пожвавлення. Серед активності йдуть бої за великі новосілки. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» генерал Олександр Тарнавський каже про успіх ЗСУ на Запорізькому напрямку. За добу ворог втратив більше 3 рот і майже 6 десятків одиниць техніки. Зокрема, реактивну артилерію, понад десяток танків, штучні РЕП та РЛС-системи на кшталт «Поле-21» чи «Зоопарк», а ще зенітно-ракетний комплекс «Бук». Мінцифри звітують, мають рекорд роботи армії дронів. Лише за один виліт у ворога відмінусували 2 панцерники, стільки ж БМП та склад боєприпасів. Зараз вже бригади мотострілкові, бригади включені в ці операції. Вони проводяться согласно плану подготовки к прорывам, которые могут быть где-то в течение 1,5-2 недель после начала формирующих операций. Опять же, согласно плану, согласно замысла командующего Залужного, будет развиваться дальнейшие события. Сейчас вот где-то 1,5-2 недели мы будем постоянно слышать о действиях такого уровня, тактического, может, иногда даже оперативного уровня вдоль всей линии фронта. Що ж буде з очікуваним кримським напрямком? Торік восени очільник ГУРу Кирило Буданов заявляв в одному з інтерв'ю, що, за його прогнозом, до кінця весни 2023-го ЗСУ мають зайти до Криму. Зараз уже літо, але цього ще не сталося. Що тепер кажуть у ГУР? Про це представник розвідки Андрій Юсов розповів інтерв'ю «Українській правді». Ми говоримо про сценарії, і зрозуміло, що сценарії можуть використовуватись різні і зазнавати корективи. Але це ж не ставка букмекерській конторі і не календар відривний на стіні, де точно ми відкрили сьогодні, о, понеділок, якесь, наприклад, свято народне. Це не так. Загальна ситуація і загальна оцінка залишається без змін. Україна, безумовно, поверне Крим. І в даній ситуації слова Буданова точно будуть пророчені. На яку дату зараз можна скоригувати цей прогноз? Даруйте, оскільки зараз іде активна фаза дій українських сил безпеки і оборони і продовження оборонної операції. Я думаю, що зараз нам неправильно обговорювати конкретні дати, але думаю, що буде тепло. А поки що тепло чи навіть гаряче стає на інших окупованих територіях. У Луганську знову штормова погода. Вочевидь, крилаті ракети Storm Shadow вирішили знову навідатися у місця скупчення росіян. А надто там, де вони ремонтують свою техніку, в місцевій промзоні. У Бердянську ж на Запоріжжі чомусь рвонув легковик просто під будівлею прикордонслужби, яку раніше зайняли окупанти. Можливо, це маленькі частинки великого пазлу, який щодня складається у велику і неприємну картинку для кожного загарбника, як на поки що їхній власній території у Білгородщині. Бійці російського добровольчого корпусу заявили, що їх місія у Новій та Волжанці виконана. За підсумками чергового рейду є полонені, трофеї і успішне закріплення, а ще ексклюзивні кадри спецоперації. We'll be right back.
предлагаем присоединиться к РДК. Присоединяйтесь к нам, будьте свободными людьми. Олексій Пасак, «П'ятий канал». Це війна, велика війна. І велика війна ніколи не вирішувалася за 2-3 тижні. І тим більше за 2-3 останніх дні, впродовж яких російська пропаганда вистрибує зі своїх камуфльованих штанів, волаючи про поразку українського контрнаступу. Буцімто ворог десятками, мало не сотнями, нищить західну бронетехніку та щойно передані Україні леопарди під час прориву, зокрема на Запорізькому напрямку. Ба більше, щоб запевнити у цьому росіян, із бункера про війну раптово виліз говорити кремлівський карлик. Можна совершенно точно констатувати, що це наступлення почалось. І ні на одному з участків противник успіху не мав. Але чому ж тоді військові бригади ЗСУ, серед яких і новостворені, поширюють відео з масовим ураженням ворожих позицій та ганебною втечею загарбників? Експерти Американського інституту вивчення війни вважають, від минулої неділі Україна почала контрнаступальні операції, щонайменше на 3 ділянках фронту. І справді могла мати втрати у техніці на Запорізькому напрямку. Утім, ця локальна атака не відображає увесь масштаб контрнаступального плану. І ЗСУ досі не задіяли всі підготовлені резерви. Ті самі 12 новостворених бригад. А як українські бійці закріплюються в зруйнованих селищах Запорізької області, показали самі захисники. Рєші, рєші, сапери! Вперед! Ми звідси працюємо? Так. Да. Да. На прийомі. Все, відкриватися? Так, наш танчик підходить. Ще одну. Це набирати, ні? Ні. Ну, чуть-чуть підьми пол. На себе, чуть-чуть, ледь-ледь, на. Пауза. За***ть, прямо в двір, на***. Прямо в двір, да? Тримай. Давай зразу. Даю. Ніна. Давай. Плюс преміум. Альфа, Чарлі, Сула 75, вперед! Не кидаєш нічого. Заєбся! Давайте ближче до укриттів, бігом! Радимо? Да! Ренату! Хорош! Дитя, сиди за спиною. Рената! Прийди! Давай в укриття, панове, в укриття! Аналітики ресурсу Deep State водночас зробили розбір оприлюднених ворогом відео і вкотре наголосили, що уражений на Запоріжжі «Леопард» чи західний БТР аж ніяк не засвідчує поразку українських захисників, а є лише воєнним епізодом, яким росіяни відчайдушно намагаються маніпулювати. У нас тривають важкі бої від Лобкового до Малої Токмачки, і нещодавно був від нашої команди аналіз, який рознісся спочатку в російських пабліках, тому що, на жаль, вони сьогодні тримають інформаційний верх над подіями, які відбуваються. Але вони це перекручують дуже сильно, тому що це русня. Враження техніки біля Малої Токмачки, які нібито знищується там вся техніка, все, що там їде. Насправді це не так, це війна. Звичайно, є декілька уражень, але найголовніше, що живі люди, техніка, яка постраждала, там більшість можна відремонтувати. І в цілому таких відео маніпулятивних дуже багато, які перекручують і показують, нібито у нас там якісь провали, якісь катастрофи, якісь трагедії. Насправді це не так. А ті самі леопарди, полюванню на які так тішився ворог, за лічені години евакуйовуються з поля бою, опиняються на ремонті і оперативно відновлюються. Дорогі друзі, поміняв я каточки. Ну, це вам не БМВ, але заїбав.
Чому про детальний хід контрнаступальних операцій мовчить Генштаб? Тому що це війна, в якій поразка означатиме поразку всієї України як держави. І в Міноборони вкотре нагадали про роль інформаційної тиші та інформаційної війни. Війна не буває без втрат. Найстрашніші, але неминучі втрати – це люди. І, на жаль, ще не створили військову техніку, яку неможливо знищити. Але нинішні війни відбуваються у двох вимірах – реальному та інформаційному. В інформаційному бої не менш запеклі, і в них теж є певні задачі, правила і закони. Приміром, будь-яка сторона збройного конфлікту прагне показати втрати противника і засекречує свої втрати під час активної фази бойових дій. Чому? Бо чим більше відкритої інформації про противника, тим простіше прорахувати його спроможності і плани. Треба розуміти, що ми інформацією теж воюємо, як і ворог. Але не лише інформацією. Ворог може тішитися епізодом ураження техніки ЗСУ, але картина визвольної війни набагато більша. Надвечір четверга в окупованому Бердянську знову відчули запах української бавовни. Попередньо на газорозподільчій станції. От, вроді би, хлібзавод горіт. Ну, толком непонятно, що. А вже вдень у російському Воронежі справдився давній російський прогноз. Його почали бомбити. Місцева влада стверджувала, що засобами РЕБ перехопили український дрон. Саме тому він і влетів у багатоповерхівку. І знову до окупованих територій. Поки росіяни влаштовували собі позиції та місця розташування у Генічеську, поблизу окупованого Криму та в понад сотні кілометрів від лінії фронту, якісь невідомі ракети вирішили збадьорити окупантів. А якою є насправді ситуація для ворога на Запоріжжі, найкраще демонструють у 47-й механізованій бригаді «Магура», яка вполювала важку вогнеметну систему «Санцепьок» за допомогою західної артсистеми «Паладін». Да. Мужики, а перенесите огонь на танчик теперь. Прям рожа. Да нет, это не тост. Вообще, на. Олексій Пасак, 5-й канал.